Доброго ранку. На каналі «Поділля Центр» випуск новин середи 6 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на двох автошляхах, які обслуговує поліція, минулося без пригод. П'яних водіїв поліцейські на дорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка не виявили, дорожньо-транспортних пригод не було. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 47 викликів. Патрульні виявили одного водія з ознаками сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 36 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Симчишина, народилося 7 дітей. 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти 4 кілограми, найменша – 2 кілограми 300 грамів. 18 березня у селищі міського типу Гвардійське закриють філію Хмельницької районної центральної лікарні. Залишиться денний стаціонар. Про це повідомила лікар-терапевт терапевтичного відділення номер 3 Хмельницької центральної районної лікарні Галина Мельничук. Та додає, на території відділення розпочалося будівництво амбулаторії загальної практики. До опівночі працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в 3 містах області 14 лютого. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, двом закоханій парі в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяця, пройде місяць після цього. Віктор Худняк нагадує, пари у день закоханих зможуть скористатися послугою «Шлюб за добу». Якщо ми говоримо про одруження, то має бути саме не менше, ніж за місяць до дати одруження. Є виключення, це коли є вагітність. Таким чином може бути швидше прийняти рішення про одруження. Або якщо буде проходити весілля за процедурою «Шлюб за добу». Там трохи більша вартість, але можна того ж дня дати заявку і того ж дня можна одружитися. 10 спортсменів Хмельниччини сьогодні розпочнуть змагання з тхеквондо ВТ серед кадетів та юніорів у Туреччині. Президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький каже, на цих змаганнях розігруватимуть путівки на чемпіонат Європи. Це четвертий президентський турнір президента Всесвітньої федерації тхеквондо. Учасників 2500 зі всього світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонат Європи в цьому році. Перше, третє місце. В Хмельниччини їде 10 спортсменів, кадетів та юніорів. Починається турнір з 6 лютого по 12 лютого. Далі на каналі «Поділля Центр» на вас чекає «Твій ранок». Ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі.